А скільки років імениннику? 6. Хлопчик. 6 повинен бути ресторан. Чи є локація, наприклад, у вас, де б ви хотіли би, вам програма? Ні, ми не переплутали записи. Ми справді обговорюємо організацію дитячого свята. Обговорюємо з Мариною Ткаченко. Вона займається подібними заходами вже давно. Тож легенда про майбутній день народження малюка виглядає цілком логічно. Нелогічним же виглядає інший факт. Компанія Марини Ткаченко нещодавно отримала замовлення з бюджету на 600 мільйонів. Не на дитяче свято, на відбудову. Відбудову одного з найбільш пошкоджених під час російської окупації Київщини будинку в Ірпені. Ось цього. І так, роботами буде займатися компанія, організаторки дитячих свят. Принаймні, хтось дуже хоче, щоб ми в це повірили. Це могло би бути дуже кумедно, якби не було так сумно. Ще влітку ми детально досліджували процес відбудови Київщини і розповідали про купу знайдених проблем. Підставні особи, вигадані співробітники, суттєві завищення цін, часто жахлива якість робіт. За більшістю таких підрядів стояли геть не чужі для влади і місцевої, і центральної компанії. Був розголос, були звільнення, були перевірки. Що ми бачимо тепер? Підставні особи на місці, завищені ціни теж. Втім, дещо таки змінилося. Додалися нові дійові особи, які все одно привели нас до влади. Я Наталя Лазарович. Ви дивитесь Бігус.Інфо. І перш ніж ми розкажемо, хто кому кум, брат, сват і організатор дитячих свят, у мене до вас дуже серйозна пропозиція. З вас підписка на наш канал і лайк під відео. З нас регулярна порція корупційного божевілля. Фото цього будинку облетіли увесь світ. Це сюди привозили міжнародні делегації, європейських політиків та селебріті. Це тут зняли кліп до пісні, яка виграла Євробачення. Популярності такою ціною не побажаєш нікому. Ця багатоповерхівка розташована, по суті, між Ірпенем, Бучею та Гостомелем. Під час російського вторгнення на Київщині опинилася в епіцентрі бойових дій. Сидим вот в подъезде, и вдруг по козырьку так прям как град, с осколками. Туда перебежали, там стали сидеть. У березні 22-го ЖК «Ірпінські Липки» регулярно било уламками. Найбільшої ж руйнації завдав удар запальними снарядами. Слышно было, бабахнуло, и там пожар начался. Вот там, вот он оттуда начался, с крыши. Горит, горит. Я беру всех своих котиков, вытаскиваю во двор, говорю: котики, вы тут как-то во дворе, на улице, ну хоть как-то выживете. Потому что в горящем доме, в закрытой квартире, я понимал, что уходить-то придется. Гасити полум'я під щільним ворожим вогнем було неможливо. Будинок сильно вигорів. Вікторія була однією з перших, хто повернувся до свого зруйнованого дому. Ми коли повернулися, ми ще тут 2 місяці ми чергували дружиною з мешканців, охороняли, а потім ми почали ж очищення і розбирання завалів. І перші 2 місяці я так приїжджала, я іноді ночувала у своїй квартирі. У мене одна з небагатьох вцілілих квартир. Можна сказати, що Вікторії навіть пощастило. Половина з 200 квартир Ірпінських Липок зазнали руйнувань. Десь пошкодження часткові, десь вигорілі цілі кімнати, десь не залишилося взагалі нічого. Аби будинок не заливало опадами, мешканці скинулись на консервацію даху. Орієнтовно на це все ми витратили 900 тисяч за весь час. Близько 300 тисяч – це донати людей. Після деокупації Ірпеня місцева влада думала над знесенням будинку, але мешканці з цим рішенням не погодились і замовили експертизу за свої гроші. У зв'язку з тим, що у нас дуже багато пошкоджень в Ірпені, всім була поставлена задача робити самостійно експертизу.
Експертиза була готова восени 22-го. Вона показала, що будівлю можна відновити. Влітку 23-го знайшлися і гроші на відбудову. Торги на 600 мільйонів гривень провела Київська обласна держадміністрація. Для розуміння, за 1,5 роки після деокупації на всі будинки, взагалі на всі будинки, які за гроші держави і партнерів відновлювали в Ірпені, витратили трохи більше, ніж 400 мільйонів гривень. Тут же вирішили вкласти більше 600. На тендер, якщо його можна так назвати, прийшло лише 2 компанії – Київська Нітком, про зв'язки з владою якої ми вже розповідали раніше, та не надто відома фірма «Навітехсервіс» з Харкова. Перша пропонувала відновити будинок за 430 мільйонів, друга – за 605. За логікою перемагає той, хто пропонує меншу ціну. На те вони і торги. Але не у цьому випадку. В даному випадку було застосовано таку досить інноваційну історію про те, що вартість відбудови самого будинку закладається окрема інфляційна складова. Ну, тобто, умовно кажучи, держава резервує для підрядника там близько 150 мільйонів гривень на те, що за час будівництва товари подорожчають. Що це означає? Що станом на зараз роботи по цьому будинку справді можуть коштувати приблизно 450 мільйонів. Але вони триватимуть не 1 місяць. І за цей час все може здорожчати. Тому держава резервує додаткові кошти. І хотіла б, щоб учасники додали відповідний папірець. Нітком цього не зробив. Один з учасників ринку, який прийшов на ці торги, для того, щоб виграти просто підряд, щоб отримати саму можливість працювати тут і зараз, на свій розсуд вирішив так. А я відмовляюсь від інфляційних оцих очікувань. Але дорожча пропозиція від не надто відомої харківської компанії перемогла не тільки через це. Далі сталося дещо неочікуване. Від Нітком прислали листа з відмовою від участі. Ще раз, будівельна компанія йде на величезний тендер, найбільший в своїй історії, витрачає купу грошей і ресурсів, збирає документи, готує кошторис і забуває про якийсь папірець, а потім відмовляється від торгів на користь свого опонента. На папері торги були, але по факту, бачите самі, суперники Навітехсервісу так боролися за цей підряд, що аж самі себе відкликали. Вже в серпні в Ірпінські Липки заїхала техніка Навітехсервісу, і ЖК обгородили парканом. Повністю закінчити відновлення будинку фірма має до жовтня 2025-го. Нині ж на місці триває демонтаж. Робочі зносять вигорілі і пошкоджені конструкції. І хоча вже середина листопада, плани у будівельників масштабні. До настання холодів заплановано відновити покрівлю, відновити фасадне утеплення, встановлення вікон. Це стосується з 6-5 секцій. Саме найважче – це 3-я секція, яка знаходиться посередині. Там найбільше руйнувань в тому числі. Але будуть прийняті заходи щодо консервування, забезпечення відсутності затікань в технологічні отвори. Навітехсервіс можна назвати справжнім щасливчиком. І так вийшло, що фірма-переможець отримала подвійну винагороду. По-перше, вона отримувала в кошторисі завищену ціну будматеріалів, там окрім бетону і інші речі завищені. Наприклад, там вікна по 6 тисяч гривень за квадратний метр. Це десь так відсотків на 20-30 вже перевищує те, що ми бачимо тупо в епіцентрі. Так, колеги з наших грошей знайшли окремі переплати в документах Навітехсервісу. Але точно порахувати, скільки саме переплатять, не вийде, бо вартість переважної більшості позицій неможливо порівняти з ринковою. Чому? Тому що компанія-переможець у документах не вказала характеристик товару. Так, в документах просто сказано – купимо металопластикові віконні блоки. Які? В кого? Нащо вам те все знати? Все, крапка. От відчуваю, як сидить з тої сторони кошторисник і плює мені в очі. Справа в тім, що коли ти пишеш, що ти використаєш металопластикові віконні блоки, ти залишаєш люфт розміром приблизно в 50% від вартості вікна. Одна справа вікна Рехау використовувати, а інша якийсь самопал. Є і по-друге, бо... Якщо цій фірмі з часом
ще й вдасться юридично організувати процес доведення того, що за період будівництва інфляційні процеси в Україні зробились отакі то вона до високих цін, і так високих цін на будматеріали, отримує ще інфляційну складову. Так, ті самі 120 мільйонів гривень, зарезервовані державою на випадок майбутніх здорожчань. Не маю жодних сумнівів, що компанія скористається такою можливістю. Але й це ще не все. Сума коштів, виділених на відбудову цього будинку, значна. Якщо рахувати дуже грубо, то одна квартира тут обійдеться у майже 3 мільйони гривень. Середня ж вартість двушки в ірпінських новобудовах приблизно 2 мільйони. Відновлювати виходить суттєво дорожче, ніж побудувати будинок з нуля. Втім, випадків, коли на місці зруйнованого будинку будують новий і заселяють туди мешканців старого, дуже мало. Законодавчо це не надто врегульовано. Плюс мешканці ірпінських липок в цьому питанні теж дуже згуртовані. Я досі вважаю, що побудувати новий будинок – це більш примара така, ніж від реконструкцію будинку, який можна реконструвати. Тож мешканці отримали надію, будинок – другий шанс, а ми, ймовірно, чергову корупційну історію. Друзі, ми іноді чуємо тезу, що через корупційні історії не хочеться донатити на армію. Але міста, які побували під російською окупацією, будуть відбудовувати ще багато років. Наше завдання, як громадянського суспільства, стежити за цим. Та щоб ворог не прорвався далі, щодня Збройні сили докладають титанічних зусиль і ресурсів. Тому зараз я збираю на 5 дронів для артилерійської розвідки 128-ї гірсько-штурмової бригади. І прошу вас долучитися і допомогти їм ефективно знищувати ворога. QR-код ви бачите на екрані, а посилання на банку в описі відео. Дякую. Знайомтесь, одна з супердівчат нашої команди – Марина. Марина є ключовим івент-спеціалістом команд «Вечірінка Мі» та «Замуж Мі». Саме Марина координує всі процеси підготовки та проведення івентів. Це пост з Інстаграму, івент-агентства, у якому Марина Ткаченко займається організацією весіль, днів народжень та інших свят. Судячи зі соцмереж, агентство працює давно, з 2015 року. Керує цим бізнесом жінка разом із сестрою Поліною. Алло, доброго дня. Доброго. Мені потрібна Марина. Слухаю вас. Скажіть, будь ласка, чи займаєтесь ви досі організацією свят? Бо мені якось порадили, правда, дуже давно, ваш номер давали агенції. Так. Але у 2022-му у Марини з'явився геть непрофільний бізнес – будівельний. Вона стала співвласницею компанії «Навітехсервіс», яка й отримала контракт на 600 мільйонів. Побачивши Ткаченко серед власників і знайшовши інформацію про її івент-агентство, ми вирішили перевірити, чим же насправді вона займається. І замовили Марині дитяче свято. Дитяче свято. Так, секундочку, візьму ручку, запишу і скажу, що можемо запропонувати. Немає каталогу, це зараз соцсеті. Більш популярні. Можемо скинути, але ж там у нас зараз чуть ребрендинг, можливо, там зараз не наповнюється. Так, ми зазвичай працюємо 10% від смети. Я зрозуміла, так. Що буде, але ж можемо теж дивитися, домовлятися. Коли ж ми вирішили запитати вже про бізнес будівельний, то Марина виявилася суттєво менш говіркою. Хочу поставити вам кілька питань щодо вашої компанії «Навітехсервіс». Ні, я не коментую, вибачте. У біографії Ткаченко ми будівництва не знайшли. В соціальних мережах теж. Плюс, доволі складно уявити собі бізнес-вумен, яка тільки-но отримавши підряд на 600 мільйонів, береться за організацію дитячого свята. Тож, припустимо, що вона представляє в компанії не свій інтерес, а чийсь. Але чий? Зараз буде трішки Санта-Барбари. Родина Марини пов'язана з низкою дуже відомих персонажів. Чоловік Марининої сестри – Роман Пліс. Він – син колишнього заступника мера Києва Кличка, а донедавна і очільника Держаудитслужби Геннадія Пліса.
Про нього давненько нічого не було чути. Востаннє Пліс потрапляв в поле зору медіа, коли у 2020-му провів дуже дивну зустріч з так званим смотрящим за Києвом від Офісу президента бізнесменом Денисом Комарницьким. Там тоді було і перекладання портфелю з багажника в багажник, і спільне відвідування СБУ. Що саме чиновник і бізнесмен тоді робили разом, невідомо. Але саме на той період припав розквіт активності Комарницького. У минулому депутат Київради і соратник Леоніда Черновецького. Після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах отримав величезний вплив на будівельний і комунальний ринки Києва. У 2020-му нам потрапив до рук архів з документами, у яких детально описана схема роботи десятків компаній і людей, пов'язаних з Комарницьким. Київські комунальники віддавали їм мільярди гривень на ремонтні і будівельні роботи. Найвідомішим об'єктом, пов'язаним з Комарницьким, без сумніву, є Подільсько-Воскресенський міст в Києві – символ київської корупції. Попри багато років робіт і ще більше виділених мільярдів, його досі так і не відкрили. Роботами ж займалася близька до Комарницького фірма, яка, втім, тоді сама, по суті, нічого не будувала, виконуючи роль банальної будівельної прокладки. Фіналізацію робіт вартістю у мільярди гривень багато разів переносили. Востаннє мер Віталій Кличко обіцяв, що першу чергу мають відкрити на початку листопада. Але знову, схоже, не склалося. Колишній партнер Комарницького, сумнозвісний власник Укрбуду Максим Микитась, раніше заявляв, що з грошей, виведених з Подільсько-Воскресенського мосту, фінансувалася передвиборча кампанія «Слуг народу». Підтвердити це практично неможливо, але можна стверджувати про те, що щонайменше один зі «Слуг» був для Комарницького не чужим. Вітаю, друзі! Микола Тищенко. Інформація про великий київський комунальний тендер, який в подальшому виграла компанія його сестри, була в тому самому архіві з документами про схеми Комарницького. Сам же Микола Тищенко практично відкрито разом з Комарницьким займався київськими виборами. У список «Слуг», яким опікувався Тищенко, тоді напхали пов'язаних з бізнесменом людей. Це навіть спричинило конфлікт всередині самої «Слуги народу». А Комарницький отримав звання так званого «смотрящого за Києвом» від Офісу президента. Вплив Комарницького на місто кратно виріс в процесі так званої «війни за Київ», коли тодішній очільник Офісу президента Андрій Богдан намагався перерозподілити впливи в місті і поставити свого очільника КМДА. Ви ж маєте пам'ятати ось це. Знаєте, скільки бюджет міста Прага? 2 мільярди 800 мільйонів доларів. А знаєте, скільки бюджет міста Києва? 2 мільярда 200 мільйонів доларів. А де наша Прага? Кличку тоді вдалося перемогти. За повідомленням низки джерел, завдяки союзу з на той момент ще помічником Володимира Зеленського Андрієм Єрмаком. Протистояння закінчилося відставкою Богдана, київськими амбіціями кума Єрмака Миколи Тищенка і успіхами Комарницького. Нащо ми так багато розповіли про Комарницького, почавши говорити про Пліса? Бо пройшло 3 роки, і ось їхні прізвища знову звучать разом. Мама-організаторка свят Марини керує агропідприємством, де співвласником є тесть Комарницького. Погодьтесь, аж таких збігів просто не буває. Виходить, що контора, яка отримала підряд на 600 мільйонів за роботи в Ірпені, знову приводить нас до знайомих прізвищ і Офісу президента. Найгірше, що в цьому переліку є прізвище Комарницького. Давайте відверто. Історія з об'єктами, до яких мають стосунок близькі до нього компанії, наскрізь корупційні. Історія з Подільсько-Воскресенським мостом – яскраве тому підтвердження. Ми вже втомилися рахувати кількість обшуків і підозри від правоохоронців по цьому об'єкту. Втім, чомусь далі нічого особливо не рухається. І Комарницький, схоже, зберігає свій вплив. Марина, яка займається організацією свят, має в будівельній компанії партнера. Його звати Владислав Дирін. Його історія коротша, але не менш цікава. Попри дніпровську реєстрацію, Владислав володів пафосним інтер'єрним салоном у центрі Києва, який колись регулярно світився в глянці. Саме цей салон дизайнив діловий центр «Північний», який у ще не окупованому Донецьку збудував Янукович-молодший.
А ще бізнес-центр «Царський» у Києві. Справи у бізнесмена йшли, схоже, дуже добре. Владислав регулярно відвідував тусовки у нічних клубах, різні архітектурні зустрічі і конкурси. Так тривало до 2015-го. І далі Дирін чомусь зник з публічного простору. Ми довго і нудно шукали якісь фото, згадки, хоч щось про Диріна з 2015-го. І не знайшли. Його соцмережі обірвалися саме на цій даті. Втім, якщо глянути не в соціальні мережі, а в державні реєстри, то можна помітити одну дивну штуку. У 2022-му Дирін перереєстрував свою дизайнерську контору. Ні, не прописав її в Києві, а змінив одну дніпровську адресу на іншу. З того моменту компанія прописана ось в цьому будинку на проспекті Поля, 72. Іронічно, що в цій же старенькій п'ятиповерхівці був прописаний і бізнес Юрія Голика, того самого консультанта великого будівництва, який зараз, за нашими даними, регулярно відвідує Офіс президента, де долучається до формування стратегії відбудови, що сам він, звісно ж, активно спростовує. І вже у 2023-му Дирін стає партнером Ткаченко у Навітехсервісі, яка отримує підряд на 600 мільйонів гривень на відновлення в Ірпені. Сам Дирін запевняє, все виключно завдяки його досвіду роботи, а не якимось знайомствам. Займалася будівельним бізнесом. В мене є і зареєстровані компанія, і ФОП, тому маю додаткові знання та курси щодо цієї сфери, тому вирішили, що мій досвід буде корисним для компанії, тому домовилися співпрацювати в такому форматі. А щодо закупівлі, то це було наше колективне рішення прийняти участь в цьому, тому з Мариною погодили і взяли участь в тендері. Вона генеральний директор, я комерційний директор. А взагалі якась, можливо, комунікація з такою людиною, як Геннадій Пліс чи Денисом Комарницьким у вас відбувалася? Я вперше чую, тому нічого не можу прокоментувати з цього приводу. Ткаченко стала власницею контори у 22-му. Дирін її партнером у 2023-му. За словами Владислава, вони не лише співвласники, а співробітники. Він комерційний директор, а Марина – гендиректор. Виходить, що на роботу його мала б наймати або вона, в чому є великі сумніви, або ті, про кого Дирін, як він сам каже, ніколи не чув. Ваші ставки? Можете поділитись у коментарях. А ще буду вдячна, якщо лайкнете і поширите це відео, щоб його побачило якнайбільше людей. З моменту старту відбудови минуло вже 1,5 роки. За цей час створено якусь божевільну кількість інституцій, які за неї відповідають. Вони всі говорять про якісь інструменти, прозорість, перевірки, представляють свої програми міжнародним партнерам. Але ми чомусь досі бачимо підставних осіб, завищені ціни і зв'язки переможців із владою. І якщо на старті це можна було б списати на поспіх, то зараз це вже схоже на негласне правило. Це може бути критичним, бо відновлювати беруться все більш поруйновані, а відтак і дорожчі об'єкти. Очевидно, що це влаштовує тих, хто приймає рішення, роздає і затверджує. Або принаймні переважну більшість цих людей. Тож і демонструють вони ефективність не в застосуванні якихось інструментів чи механізмів боротьби з сумнівними підрядниками, а в розподілі грошей. Різні групи впливу у владі, які ці 1,5 роки перетягували ковдру відновлення одне на одного, нещодавно пересварилися, бо взялися ділити вплив на новий фонд відновлення, а разом з ним і гроші, призначені на відбудову. Тому схоже, що цей сюжет буде явно не останнім на цю тему. Дякую, що дивитесь і підтримуєте. Ви дивилися Bihus.info. До зустрічі!